Привіт, друзі. Купуємо дрончика вже. Ось він приїхав. Ось він. Це наші друзі, з яким збирали. Зараз будемо оплачувати з двох карточок. Фільмую, щоб все було чесно. Так, дивимося. З моєї карти, що хлопці збирали 37,760. І решта вже люди, що дозбирали. Обробка транзакції. Так. З моєї вже пройшло, все чудово. Ось чек, зараз будемо з іншої карти оплачувати. Вирішили так двома платежами, щоб було зручніше. І будемо розпаковувати дрончик. Так, другий платіж. Другий чек. І зараз, напевно, будемо і розпакуємо відразу. Якщо можна ножика, щоб подивитися, що все гаразд. Будуть подарочки для орків присилатися. Ну ось. Саме місце. Лопасті. Я так розумію. Джойстик. Екумулятор. Зарядний пристрій. Ні, це зарядка. Це зарядка. Це зарядка. Та ні, нове запаковане. Це нормально. Ось. Кому можна включити? Він всяком включити. Він просто здається, що не включиться. Його, напевно, підв'язка про. Підв'язку. Ну ось. Бачите, все. Гаразд, така чудова штучка. І така потрібна. Ну ось, в такому плані. Мавік третій. Все на місці, все добре. Так, будемо спаковуватися. Включимося з новою поштою. Так, вже зустрінемося на новій пошті. Забрали нашого дрончика, будуть пакувати чемно це. Зафотографували, щоб це було зафіксовано. Тут все буде гладко, зараз будемо оформляти все. Показують серійний номер, щоб не було питань, щоб він тут 100% доїхав до хлопця. А що знімемо? І можна телефон на секундочку зараз? Ну, знімемо, може, серійку зараз. Можете провірити. Серійничок є. Оголошена вартість? 100 тисяч гривень. Можете звірити, чи забрали? Ось, хлопці, ви там замалюєте, щоб не було лишнього видно. Візьми, що так, ага, так. От. Чек, що відправляється, куди хлопці, бачите? Опис дрон для ЗСУ. Дрон для ЗСУ. Все як має бути.